Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в студії відвертої розмови народний депутат України Юрій Дерев'янко. Український політик, підприємець і меценат, народний депутат України, як я вже сказала, 7-го та 8-го скликання. І є членом Ради партії «Рух нових сил». Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. Вітаю вас. Ви у нас вперше. Для наших глядачів скажу, що 4 липня на своїй сторінці у Фейсбук наш гість розмістив пост дуже такого амбіційного змісту. Ви написали, що йдете в президенти, іду, щоб створити нову систему, систему неоекономіки та цифрової держави. Поясніть, чому ви прийняли таке рішення стати главою держави і чому треба от саме в такому руслі рухати країну сьогодні? Ми бачимо, що 26 років Україна намагається встати з колін, стати незалежною, сильною державою, і поки що не виходить. Ми бачимо, що існуюча сьогоднішня еліта політична, яка 26 років змінювалась місцями, вона є не тільки архітектором цієї старої системи, а вона ще є якраз і захисником цієї старої системи. І ми бачимо також, що сьогодні всі ті кандидати, які являються там певними фаворитами на вчорашній день, от вони є або представниками власне старої системи, немає значення, чи вони від влади, чи вони зараз від так званої опозиції, або це є певні люди, які є обличчям олігархів, які виставляють, навчились виставляти певні обличчя, тому що люди не проголосують за жодного з олігархів, це ми чудово розуміємо. Але коли якусь особу таку красиву поставити, то складається враження, що начебто значить, це окрема там, самостійна особа. Але це ж не так. Тому ми, як політична сила «Рух нових сил», зараз проводимо дискусії внутрішньопартійні, внутрішньопартійний такий діалог, праймеріс внутрішньопартійний, і для того, щоб визначитися з нашим кандидатом, я, як член Ради партії «Руху нових сил», дав публічний меседж всьому суспільству і нашим партійцям в тому числі, що я готовий. Я готовий поборотися за найвищий пост в державі, але не для того, щоб поборотися, а для того, щоб запропонувати суспільству альтернативне бачення, як Україна буде сильною, незалежною, успішною, безпечною. І це ми якраз будемо обговорювати в тому числі і сьогодні на наших відкритих партійних конференціях в Сумах, так як зараз це відбувається практично в кожному обласному центрі впродовж останніх днів. Тобто іще будуть праймеріз, і, можливо, у вас також буде конкурент від вашої ж політичної сили, так я зрозумію? У нас відкритий процес, демократична сила, яка розглядає будь-які варіанти. Якщо є інші люди, які готові свою кандидатуру і свою програму презентувати нашим партійцям всім, то, звісно, ми маємо оцінити, яка з програм краще. Всі ці наші програми в межах наших світоглядних цінностей руху нових сил в межах нашого руху до європейської інтеграції, до демократичної європейської країни. От. Але, тим не менше, це кожен має такий шанс в кожній області запропонувати, якщо хтось має бажання, також висловитись безумовно. А лідер вашої партії Міхаїл Саакашвілі, чи ви радилися з ним перед тим, як зробити цю заяву і цей крок? Чи є, скажімо, його підтримка вашої ініціативи? Ми довго на цю тему розмовляли, ми планували зробити такий, знаєте, зовнішній праймеріс, поки що не виходить, тому що не маємо багато бажаючих взяти участь в зовнішньому праймеріс, тому ми розуміли, що якщо не буде виходити зовнішній праймеріс, ми проведемо внутрішню дискусію і визначимося з своїм представником руху нових сил. От, і на політраді партії, це буде середині серпня, от, приймемо політичне рішення, тому що юридичне рішення щодо висування буде ухвалюватися усіма політичними силами з моменту початку виборчого процесу. Виборчий процес у нас починається за законом з 31 грудня 2018 року. Тому всі з'їзди політичних сил стосовно юридичного висування, вони будуть, ну, по факту з наступного року. От. А зараз це буде політичне рішення, от, яке буде прийнято в партії «Рух нових сил» в середині серпня. Ну, до грудня є час підготуватись, відточити, да, усі свої знання, що має вміти і знати президент, да, щоб очолити державу і, власне, підготуватись до тих праймериз, які, можливо, будуть між усіма кандидатами, да, на посаду президента. Мені здається, це було б важливо. А от якщо ми говоримо про таку високу посаду в державі, дуже відповідальну, які ключові пункти вашої президентської програми? Чи є вже ця програма? Так, звісно, програма є, і ми не тільки розуміємо,
розуміємо, що треба робити, ми розуміємо, як треба робити, щоб, власне, Україна була такою, про яку ми говоримо, сильною, незалежною, щоб люди в Україні були заможніми, от, щоб ми повернули свої території, всі окуповані, анексовані назад, щоб ми мали мир в країні. От тема війни, вона ключова зараз для людей, тому, давайте глибше її розкриємо. Тому давайте я крок за кроком, щоб було зрозуміло, яка програма, власне, у мене, як кандидата у президенти, і що ми будемо робити. Перше. Програма складається з чотирьох таких основних пунктів. Чотирьох. Перший пункт стосується економіки. Це є нова економіка. Я пропоную її розглядати як неоекономіку, я так називаю. От, це окремий пункт. Другий пункт – це право на те, щоб кожен громадянин України відчував себе не тільки частиною, знаєте, електорального поля, яку використовують один раз на 5 років, а щоб кожен громадянин України мав можливість впливати на ключові рішення державі і на місцевому рівні практично раз в рік або частіше. Ми це називаємо, я це називаю, як перехід, плавний перехід до прямої демократії. Тобто сьогодні ми маємо тільки один раз в 5 років шанс або право висловити нашу точку зору стосовно того, хто буде керувати державою, хто буде нашим представником на рівні парламенту, хто буде нашим мером, хто буде нашим депутатом на місцевому рівні. От. Ми пропонуємо, я пропоную, щоб таке право у наших виборців, у вас, зокрема, у мене, зокрема, було не один раз на 5 років, а значно частіше. І це називається пункт «Плавний перехід до прямої демократії». Наступний, третій пункт, називається «Цифрова держава». Це тоді, коли кожний громадянин України не тільки буде мати інтернет в кожному населеному пункті, в кожному, підкреслюю, найменшому селі і так далі, а коли ви так само, як сьогодні, мабуть, користуєтесь там приватбанку Приват24, де ви ще кілька років назад, мабуть, думали, як взагалі можливо там купити щось, не ходячи в банк, як можливо замовити квиток, як можливо сісти на поїзд, не ходячи в касу. А зараз ви це бачите, все це можливо, все працює. Тому, ну, це гарний приклад тому історія. Тому ми говоримо про те, що це важливий пункт в програмі, який стосується того, щоб всі сервіси, які надаються державою громадянам, ці сервіси надавалися без черг, без корупції, без витрат часу, щоб громадянин мав свій електронний кабінет, міг, користуючись своїм електронним кабінетом, отримувати все, що йому потрібно. І також, щоб електронна держава, цифрова держава давала можливість ефективно працювати, ефективно взаємодіяти тим органам державної влади і місцевого самоврядування, яким сьогодні ми делегували функцію надання нам таких сервісів. Тому це третій пункт нашої програми. Четвертий пункт програми є повернення окупованих і анексованих територій, встановлення миру. І ми маємо абсолютно чіткий план дій, як це має статися. Я би почав, мабуть, зараз з кінця, більш ширше розкрити кожен із пунктів. Якщо ми говоримо про найважливіше питання, це питання миру в Україні, питання повернення наших територій, окупованих і анексованих, то новообраний президент, який буде мати найбільшу довіру українського суспільства, а також довіру наших міжнародних партнерів, мав би в першу чергу ініціювати складу підписантів Будапештського меморандуму, сторони маю на увазі, а також тих країн, які приєдналися до Будапештського меморандуму, а також тих, хто сьогодні впровадив санкції проти агресора, формування фінансового плану по відбудові і відновленню зруйнованих територій українських і окупованих територій, який має реалізовуватися за представниками, за цивільною адміністрацією цих учасників. Крім того, крім цивільної адміністрації учасників, де Україна не є стороною, і де агресор не є стороною, ця адміністрація цивільна, яка буде контролювати використання цих коштів, а також місцевих коштів в перехідний період часу, який буде від 3 до 5 років, ця цивільна адміністрація, вона має спиратися на дві місії. Місію воєнну, також сформовану з кола цих країн, і місію поліцейську. Функція воєнної місії полягає в тому, щоб контролювати зовнішні кордони і лінію зіткнення всередині країни. І функція поліцейська полягає в тому, щоб забезпечувати правопорядок, роззброєння, захист прав і свобод людей, які проживають на цих територіях протягом цього періоду часу. Крім того, ми чудово розуміємо, що
санкції повинні діяти до того часу, поки цей період не закінчиться. Ми чудово розуміємо, що ми, як держава Україна, повинні далі щонайменше 5% внутрішнього валового продукту виділяти на безпеку і оборону. І це означає, що ми в цей період часу формуємо, продовжуємо формувати нашу професійну армію, продовжуємо формувати нашу резервну армію, продовжуємо і запроваджуємо право на захист. Це коли кожен громадянин України має право використовувати вогнепальну зброю з певними, безумовно, обмеженнями стосовно їх використання. А також дуже важливий пункт – це те, що ці великі кошти, які спрямовуються на підтримку розбудову нашої оборони і безпеки за стандартами НАТО, вони мають використовуватись також, ці стандарти, коли ми говоримо про ВПК, військово-промисловий комплекс, про переоснащення, переозброєння, про придбання будь-яких товарів і послуг для української армії, тому що це сьогодні найбільша темна корупційна частина і непрозоре використання наших коштів. Тому такий план дій має бути впроваджений. Інтерес наших партнерів, чому вони мали б бути стороною такого фінансового плану дій і цивільної адміністрації, він очевидний, тому що сьогодні ми не маємо кінця і краю продовження цієї війни. І найголовніше, що країни, які сьогодні чітко стоять на позиціях демократії, територіальної цілісності, суверенності, вони також не можуть відмовлятися від санкцій. Тому що це буде внутрішньополітична проблема в кожній з таких демократичних країн, які сьогодні запровадили ці санкції. Про що це говорить? Це говорить про те, що навіть якщо ви подивитесь їхні внутрішні дискусії, які говорять про втрати, величезні недоотримання прибутків від цих санкцій, буде у них можливість мати світло в кінці тунеля. Коли ви можете разово визначити суму, коли ви можете разово взяти участь в встановленні миру, коли ви можете розуміти, що 3-5 років – це той період часу, коли відновлюється інфраструктура, коли забезпечуються права і свободи, коли після цього можна провести вибори уже під контролем місії воєнної і поліцейської, а також під контролем адміністративної місії. І в такий спосіб завершити війну. І ви чудово розумієте, що агресор в цей період часу, коли запуститься цей процес, ну, з маленькою вірогідністю буде обстрілювати чи атакувати, власне, коаліцію демократичних сил всього світу, яка піде таким шляхом, яка буде захищати свої кошти, своїх солдат, своїх представників. Тому отакий план по поверненню миру, отакий план по поверненню наших територій, Криму і окупованого Донбасу ми маємо. І я вважаю, що це має право і обов'язок зробити президент, який буде мати найвищу довіру після президентських виборів. Це буде та людина, яка не є частиною цієї старої системи. Це буде та людина, яка буде мати високу довіру. І це є один із ключових пунктів нашого плану. Дуже мало часу хочеться говорити, але от якщо ми продовжуємо нашу тему, які головні принципи формування команди і з ким з політичних сил інших, скажімо, такого нового формату, ви готові об'єднуватись для того, щоб здобути успіх на виборах? Ми маємо дуже амбітну програму економічного розвитку нашого, ми вважаємо, що програма економічна дає можливість кожному українцю стати заможним, багатим, незалежним від держави, в першу чергу, заробляти гроші. І він полягає, наш план, в тому числі, в повній перезавантаженні податкової системи, в повному перезавантаженні, яка є стимулюючою, яка є такою, яка формує інвестиційний клімат позитивний і, найголовніше, дає людям можливість заробляти. Також ми гарантуємо право власності на все, що має громадянин, або рухоме, або нерухоме майно. І ми стоїмо на позиціях повної легалізації усіх економічних видів діяльності. Крім, звісно, заборонених, про які ми зараз не говоримо, там якісь зброя чи якісь інші речі. Але те, що стосується бурштину, те, що стосується гральних бізнесів з певними обмеженнями, безумовно, те, що стосується криптообігу різних валют і все інше, це все треба робити. Тому, коли ви питаєте про те, з ким ми готові об'єднуватися, чи з ким ми готові працювати разом, і яка має бути, які члени команди мають це втілювати, в першу чергу ті, хто поділяє ці погляди, ті, хто хоче бачити Україну, яка швидко економічно розвивається. При нашій моделі через 3-5 років ми маємо 2-2,5 до 3 разів ріст ВВП. При існуючій системі, яку нам пропонують, це в кращому випадку 60-70% росту ВВП. При нашій моделі бюджет росте
на 95-96% за 4 роки. При їхній моделі він росте максимум там, на 45-50% з урахуванням інфляції. Тому, коли ми говоримо про те, хто ці люди, команда зараз активно формується. Це ті люди, які в першу чергу поділяють ці принципи, які розуміють і здатні їх втілювати. І така команда формується. А якщо ми кажемо, які політичні союзники можуть бути також, це ті політичні союзники, які не хочуть консервувати стару систему, які готові підтримати ідею, які готові підтримати основні положення нашої програми, яку ми хочемо втілити. От. І я думаю, що після того, коли такі союзники публічно скажуть, визнають і підтримують, це буде підстава для того, щоб ми говорили на цю тему стосовно тих чи інших союзників. А фахівці, навіть після моєї заяви, після наших зараз зустрічей, дуже величезна кількість сильних фахових людей готові включитися в процес. Зараз ведемо велику кількість розмов, переговорів. Вони навіть додають глибину і змістовну частину тих ідей, які ми сьогодні пропагуємо і намагаємося впровадити. От, тому я думаю, що до старту офіційної кампанії ми будемо мати вже повністю зібрану команду фахівців, які знають, що роблять, і знають, що точно це все втілять, про що ми зараз говоримо. І тоді вже всі будуть відомі публічно. Дуже дякую вам, пане Юрію, за нашу розмову. Так струнко, лаконічно. І людям є час уже усвідомити, які саме питання вони хочуть ставити політикам, щоб змінити ситуацію в державі. І ще раз дуже дякую вам. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії працював народний депутат України Юрій Дерев'янко, який представляє партію «Рух нових сил» Михаїла Саакашвілі. Дякую за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.